Добрий день, шановна громада. Прізвище моє Пастух Іван Іванович. Я заступник міського голови по житлово-комунальному господарству. Значить, ці дні якраз було багато претензій до міської влади, до мене особисто по очищенню вулиць, по очищенню території міської ради від снігу, від інших моментів, тобто сміття, яке було у нас нагромаджено на нашій громаді. Значить, дійсно, так воно і було. Десь комунальне господарство, яке в свій час обслуговувало тільки Долинську міську раду, на даний час воно обслуговує цілу об'єднану територіальну громаду. На превеликий жаль, що таке комунальне господарство, яке обслуговувало місто, зараз, скажімо так, майже не у змозі було справитись з тими наслідками негоди, які якраз був у ці два тижні. До комунального підприємства для обслуговування додавало ще 19 сіл. Разом з тим, не було закуплено жодної техніки, не було збільшено жодної одиниці, тобто збільшено кількісного, якісного складу людей, які би могли це робити. Тому так склалося, що ми десь не в змозі були це все зробити. На даний час ці ж транспортні одиниці, які якраз займаються снігоприбиранням, це і 4 трактори, і 2 машини. Але зрозумійте правильно, що 19 населених пунктів, які додавались, проїхати кожну вуличку, проїхати кожний перевулок, ми не змогли. Тому ситуація залишається надалі час складною, і не тільки складною. Після мого приходу на посаду, завтра буде рівно 2 місяці, як я буду працювати на тій посаді, у нас рахунки заблоковані. Пального на даний час у нас 580 тисяч боргу, і фактично ми цей рік як можемо, так і фактично на силу працюємо. Тому що ситуація дуже складна і критична. Складна з бюджетом, складна з технікою, складна з тими людьми, які працюють по очищенню цієї території. Разом з тим, ми побачили за ці дні, що ситуація така, що громадяни нашої громади, значить, як правило, не мають куди звертатись по тих чи інших питаннях. Тому сьогодні у міського голови ранком на нараді було прийнято рішення створити спеціальний пункт, де буде сидіти один чоловік, який буде круглодобово приймати телефонні дзвінки, щоб ми могли чітко реагувати на ті чи інші моменти, які виникають в нашій громаді. Людина хоче зробити заяву, а вона не має куди звертатись. Тільки, можливо, по інтернету або на телефон тих чи інших працівників міської ради. Тому ми все-таки прийняли рішення, що людина звертається на телефон гарячої лінії, там сидить працівник, який це все записує в журнал, опрацьовує і тоді дає конкретну команду конкретним службам, які до цього причетні. Зрозуміти правильно, що тільки за п'ятницю у нас було 14 викликів по пошкодженні чи забитті, тобто стічних вод. У нас на даний час тільки є одна машина, яка на літніх колесах, яка не дуже може куди заїхати і виїхати. У нас критична ситуація не тільки з цим, бо наша критична ситуація – це по комунальному підприємству «Долинський водоканал». Зараз, на даний час, якщо взяти, у нас заборгованість десь в середньому – це 5,5 мільйона. Це по заробітній платі тільки по енергоносіях. Я вже не кажу про всіх інших моментах, які є. У нас зараз критична ситуація, яка є, це саме основне, це по очисних спорудах. На протязі 10 і більше років взагалі не вивозилось це все звідти, це все складується, і воно так далі бути не може і не може далі продовжуватись. Тому комунальні служби, які фактично мали би бути як дзеркалом громади, дзеркалом відображення влади, воно виходить, що вони десь там на задньому плані і по фінансуванню, і по придбанню техніки,
і по всіх інших моментах. Тому передбачити поки що це все не можемо. У бюджеті на цей рік поки що у нас на даний момент все-таки 100 мільйонів, які ми не можемо зробити навіть під ті всі програми. Програми приймаємо, а фактично коштів під ці програми нема. Тому я був на бюджетній комісії, я буду на сесії це доповідати. Іншого виходу нема, якщо ми не будемо виділяти кошти під ті чи інші програми спеціально для благоустрою, для того, щоб ми могли покращити наші повсякденні діяльність. Це вивіз сміття, прибиральна території, тому що зараз вивіз сміття, але починається воно трава, гілки, листя. Тому круглий рік комунальне господарство все-таки працює над тими чи іншими напрямками. Ну, доходить до абсурду, що ми там позичаємо бочку бензину в одних, на другий тиждень веземо до інших. І фактично це питання поки що до нового року, воно іншого не буде і не зміниться. Але сам факт, що, наприклад, щоб нам почати роботу, наприклад, о 5-й годині ранку, так, то громадяни нашої громади, а з них я маю на увазі працівники, які працюють у комунальному господарстві Долинський КП, Комдинський комунгосп, вони живуть по всіх населених пунктах. І тому навіть, щоб їх доставити до роботи, це мусять дві машини або й три виїжджати в різні напрямки нашої громади і звозити тих людей все-таки для того, аби ми почали о 5-й годині роботу. Зараз такий був період, я розумію, що це скептично, можливо, з мого боку, але хочу сказати, що люди відпочивали по 4 години. І найбільша проблема сталася яка, що ми навіть не маємо тут у нас приміщень, наприклад, кімнат відпочинку, чи кімнат для того, щоб люди могли хоч чаю попити, таких, що, я вже не говорю, поспати, тобто, щоб люди могли перепочити і знову працювати. Тому ми зараз, перше питання, щоб в нас були такі кімнати, щоб хоча б одна-дві кімнати, де могли б люди поспати і могли б вийти знову через 4 години за роботи. Але повірте, що у КП «Комунгост» не є велика заробітна плата. І зараз така ситуація, що ми над цим питанням працюємо до нового бюджетного року, що все-таки нам треба їм збільшити заробітну плату, збільшити для того, щоб утримати хоча б тих працівників кваліфікованих, яких грейдеристів, трактористів, камінщиків, ті люди, які фахівці, які працюють, які дійсно виконують багато роботи. Звичайно, є питання навіть і по самій організації роботи, ми бачимо свої промахи. Є питання про хронометраж робочого часу, як вони працюють, коли. Є до всього питання, але фактично на даний час ми на силу це все робимо, і як ми це робимо, громадяни бачать, бо багато скарг, правда, деякі є, що після скарг ми зразу виконуємо і, в принципі, дякують, але це дуже мало, тому що якраз оцей колапс співпав із святом Святого Миколая. Люди всі виїхали в міста, і навіть було таке, що трактор стоїть біля площадки кошика чи колібріса, а не може заїхати, не може прочистити, тому що багато людей, багато транспорт навіть не може. Тому ми це зранку робити, воно підмерзло трошки. А коли вже починає розмерзатися, тоді виходить вже багато машин. Тому якось таким чином ми це старалися і хотіли зробити. Як вже вийшло, то судити громадянам. В громаді є багато доріг, які не відносяться до громади. Є дороги дорогами Прикарпаття, є сільські дороги, є дороги лісгоспів. Тому дороги Прикарпаття, всі села, які в нас є, крім Рожнятівського району, вони заключили угоду з іншим підрядником. Ми це нібито не повинні чистити, але фактично зараз ми це питання вирішуємо на рівні обласної ради, що ці підрядники не виконують свої обов'язки. Такі села, як Грабів, Лопінка, це не наша територія, ми це не повинні чистити, але коли телефонує староста, коли телефонують громадяни, депутати всі, тому ми фактично зараз на Лопінку Грабів ми 6 разів відправляли свою машину для того, щоб прочистити і для того, щоб посипати піском цю дорогу, тому що ні діти, ні люди на роботу не можуть виїхати, розумієте? Такі багато сіл, Великотурянський напрямок, Сулуків, Якубів, це, в принципі, дороги Прикарпаття. Це не наші дороги, так. Але в зв'язку з тим, що вони не виконували свої обов'язки, і ми фактично мусили
частково перекривати і ті дороги, тому що це наша громада, і ми не могли стояти осторонь таких проблем. У нас є ще інші підрядники, які мають, це Нова Долина, і які мають дійсно прибудинкові території, які повинні чистити. Це питання не до нашого комунального підприємства, це фактично прибудинкові території, за що люди сплачують їм кошти, вони все-таки належать до них. Це їх територія, тому треба розмежувати, якщо. І друге, все-таки у нас снігу такого давно не було. Це не смішно, як ми кажемо, прийшов грудень, а тут раз зима звідки взялася. Фактично так воно тепер вийшло, бо якщо взяти минулорічну зиму, то фактично снігу майже не було, тому було це простіше. Зараз так склалося, що випала дуже велика кількість опадів, більше 40 см за добу випала, і так склалося, що ми стояли на передовій якраз тими всіма моментами. Іншого виходу не було, як працювати і як ми вже справились, це вже інше. Значить, я дав команду ще вчора в обід Юсипу, начальнику нашого управління благоустрою. Він зараз ту інформацію готує, щоб він готує не тільки просто інформацію, хто що, він готує чітку інформацію, що в Долинському районі є такі дороги. Перше, вони належать до доріг Прикарпаття, такі, відповідальні за ті дороги, дороги Прикарпаття, номер телефону і хто їх повинен чистити. Другі дороги – це комунальні дороги, наші дороги, які, хто їх має чистити, номера телефонів, щоб люди знали, куди звертатись у випадку непрочищених доріг. Третя дорога – це і сільські дороги, лісові дороги. Тобто ми це все розмежуємо і хочемо громадянам роз'яснити, щоб вони це все знали і десь дійсно знали, куди звертатись і до кого. У нас багато є приватних підприємств, які мають приміщення свою власності. І коли їм виділяли земельна ділянка, там чітко передбачено, що вони повинні прибудинкову територію, чи територію, яка належить до приміщення, приводити її у належний стан. Значить, дана вказівка інспекції міської ради, їх усіх будуть повідомляти ще раз, щоб хтось не сказав, що він не знає. І тоді, на превеликий жаль, нам нічого не залишиться, як накладати адміністративні штрафи за порушення прав благоустрою. На даний час просто ми ще нікого не штрафували, але вже повідомляємо людей і все-таки іншого виходу не буде, як все-таки вкладати протокол. Та на завершення скажу, що просив би громади, щоб було розуміння того, що ви зрозумієте, що ми не позакривались, не повідключали телефони і не чекаємо, що, мабуть, погода сама пройде і, мабуть, стане хтось за нас це зробить. Ми це не робимо, ми працюємо круглодобово працюють комунальні служби і просив би, щоб у кожного було розуміння по очисті своїх територій, своїх під'їздів і, можливо, десь своїх територій. Повірте, що комунальні господарства Долинської міської ради роблять все можливе, що від нас залежить.